Їдемо по Закарпаттю, дивимося, як тут люди живуть. Я вже їхав, я там написав ролик, бо називається «Біла завість». Ну, то так назвав, просто от нас так, як то кажуть, вискочило одразу, що сказати. А на самому ділі, на самій така справа, така сама і в нас є. Одьон в одьон. А в чому вона? Бо так само ми колись. Ми тою болезнью переболіли. Яка то болезнь була? Колись я так само ще був молодий, строїли, дивились один перед другим, лепили ті хати. І, як то кажуть, налепити то налепили, а жити то нема кому. То я навіть скажу, що ми тої болезнью мусить переболіли. Тому що там найліпший був пост такий, коментарій Василь. От я йому відповів теж. Він молодець, каже, бо я там живу, я все знаю, я з ним повністю согласен. Тому що люди вкладають всю свою життя, всю свої гроші, все. Стараються, як тільки можуть, живуть, чорт я знаю, як собаки десь по лачугах, по будках всяких, по заграницями, де тільки роблять, щоб ту хату зробити. А на холєри вона тих три етажа, два, три, чотири етажа. Там 50 кімнат, на холєри вони нужні. Потім нема кому жити, а потім, не дай Боже, ще здоров'я здасть, не буде ніякого здоров'я. Кому воно все то є? На холєри воно нужне? Щоб життя покладати раді того, щоб та біла завість була? Ні, теж аби що. Тому що такої болезні я сам колись теж переболів, як то кажуть, построївши молодим, бо всі строїли. І така була дурна мода. І все, і ті хати сталися покинутими, можна так сказати. І на холєри воно, не на що воно, не згодне, бо нема кому жити. А вони ж ті люди, які там, то їх просто шкода. Настроїли, да, воно красиво, да, воно жесть там. А смисл який? Подивитися на ту Європу. Вже вона давним-давно тим переболіла. Потім, наприклад, поляки тим переболіли. Потім ми, білоруси, переболіли. Зараз ви пущі, що переболіли. А от в Закарпатті, де не де, ще там якісь такі є. Я їх скажу, не хочу там кепсько про їх казати. Але то ну, є. Бідні люди, отак скажу. Вони просто бідні. Заморачуються на то. Я розумію, що ти за ті гроші, що вони вложили в ті хати, то ж можна було поставити невеличку, уютненьку, добреньку, справненьку хатку. А жити, як людина, поїхав собі, може, дай віддихнув, скажіть, вони, от я кажу про заробітчан, про те, що на заробки, вони ж пашуть, як волити є. А що вони в житті побачили такого, ні? То я думаю, що то неправильний виход, що треба такі хати здоровенні строїти. Построїти акуратненькі, маленькі, красивенькі, так, як строять в Австрії, як в Германії. Наприклад, де я тільки не їздив, вони ж так само бачили, построїли і живуть. А ті ж гроші, що залишились, то можна на життя вставити, поїхати десь. Це саме, ну. І навіть не то, що там поїхати деколи-небудь, а от строїти навіть свій город, своє місто, де ви живете. Помогти там дітям, щоб вони теж такі дурниці не заболіли, щоб не строїли аби що. Тобто можна ті гроші вкладати не в таке, тому що другий його живе в нищеті. Бідолага, як то кажуть, кунці з кунцями не зводить, а ті дуріють. То біда, то теж болезнь, я скажу, то така болезнь. Ото одна справа така, яка мені зачепила, що... А остальное все хорошо, добре все. От, їду разом з вами, дивлюся, от, города, міста такі нормальні, красиво, та брусчаточка пішла. Тобто то є треба зберігати, старатися сюди гроші вкладати, щоб всім було уютно. І то є вже, я скажу, то убожество. Просто убожество тим боліти то, що було, що там показали, стає. Такого не треба, мені кажеться, робити. Далі ще одна тема пройшла про, опять же, про політику. Мене знов зачепили частенько. Мені таке бувало напишуть, я кажу, сразу удаляю. Я не обіжаюся. І буває хороші слова, більш добрих слов пишуть.
Ну, буває таке паскудство, напише, що я зразу удаляю. Бо ми їздимо до вас сюди, можна сказати, вчитися. Знаєте, ви, наприклад, мої учителя, всі, хто пише мені в коментарях, хто пише добрі слова чи кепські, я все мотаю на вус. Многі мені пишуть, ой, не бери в голову, там всякі люди є. Ні, треба, мені кажеться, той в голову брати. Обязательно, потому что вы, ще раз повторяю, всі мої учителя. Я на всьому тому учуся. Потім треба переварити в голові все вами сказане. Кажеться, заглянути з кожного боку. Раз чоловік так писав, то він же не так просто писав. Вже якась його думка є. І попробувати подивитися з його боку. Може, він і прав. Знаєте, тож. Во. І те, що ви написали. Тут вельми много розумних слов є, розумних думок. Бачите, з того складається життя. Наш бит, наша кожноденна така от робота. Тому що все повинно мати якийсь смисл. Ваш є, ви знайшли той смисл, ви його бачите. І нам треба вчитися в вас многому чому. Тому я кажу, що їздимо в Україну, щоб подивитися. Щоб щось навчитися вас, як треба робити і як не треба робити. Намотати все на той на ус. Но в вас, в Україні, більш положительного, намного більш положительного, ніж кепського. Тому що воно замітно, коротше. Ви починаєте розвиватися, я вже 100 разів сказав то. Далі. З мене кепський гід. Кепський з мене там коментатор. Кажу, що кепський. Я не знаю історію. Бувало, да, говорю, як то кажуть, мені раз одна жінка написала, аби що, молов, треба як трошки інакше. Вона має рацію. Їй Бог, вона має рацію, я з нею согласен. Я тоє діло проаналізував. Чим аби що молоти, то ліпше помовчати, то так поговорити, це точно. Тому я в своїх роликах так більше. Буду менш говорити, ви все бачите. Що там повторюєтеся, то що бачите, що там брусчаточка, що дома, то я все понятно. А вже лучше поговорити трохи даже от, про наше битіє, трохи зачепити політику. Мене так само чіпляють, во, в вас в Білорусі так і так. І ще мені сказали, що я, во, як то казали, прихильник, чи як не прихильник Лукашенка. Ні, я не прихильник. Я ніякий не прихильник Лукашенко. Я все бачу, я все розумію, все розумію. Але кажу, за неймінням ліпшого поки, хай лучше буде Лукашенко. В якому смислі? Многі зараз мене зачеплять конкретно, що отак і так, що, мол, треба бути більшим націоналістом, щоб спасти мову, щоб спасти тоє. А я кажу, ще в нас вельми маленька страна. Вельми маленька. По сравнению с вашей, у нас друга ситуация. У нас пару миллионов, одне ваше место, Велике Киев, и еще там Днепро, вот два ваших места, и больше населения, чем всей Белоруссии. Розумієте, в нас маленька вельма страна, у нас свої такі проблеми невеличкі, хоч би з ними. Да, зажати конкретно. В лапах сидимо путінських там. Тож, в нас була добра ситуація колись, я вже не буду говорити, то було колись. Наша була ситуація ліпша, ніж в Польщі. То в 90-х, в кінці 80-х, в 90-х. Якби ми повернулися туди і пішли разом з Польщею на запад, наприклад, на захід, то може була життя зовсім інакше. Може було б геть інакше. А може і ні. Тому що ми не поляки, розумієте? Ми не українці і не русські, ми є білоруси, все. Як би воно там зложилось, я не знаю. Я просто дзвоню своєю колокольні. Як то кажуть, дзвоню своїм дзвоном. То, що розумію, то і кажу. Ви можете зі мною, я кажу, соглашатися, можете, але прошу вас вислухати просто. Тому що я є представник Білорусі, все. Я можу мислити по-другому. Маю, як то кажуть, право, не так, як ви. А я кажу ще раз, я в вас вчуся. І тому я так кажу, що
Лукашенко, він вельми хитрий чоловік такий, вельми хитрий. Він ще раз сто раз казав вже в своїх роликах і раніше, він терпіти не може, він ненавидить Путіна так само, як ваш Порошенко. Один. Він ніколи не буде сваритися з Україною, він ніколи не буде сваритися ні з Литвою, ні з Латвією, ні з ким, ні з Польщею. Він старається ні з ким. Бо за того я його вважаю, розумієте? Да, він крутиться, тому що, кажу, у нас маленька страна. От представте, якщо зараз, ну, прийде який-небудь, ну, наприклад, нема цього Лукашенка, і тут же вткнуть якого-небудь путініста. І все. І страна буде розворована, буде розтягнена, ну, 5 секунд. Що тут буде творитися, то не дай Боже. І думаєте, що люди там почнуть війну, да їх задушать і все, пересажають, переб'ють. Тому він то теж прекрасно розуміє, якщо сюди влізуть. Тому що люди не хочуть ніякого путінізму тут. Так вони, ну, не ватників, так само, як і у вас. Ваших називають хахлами їх. От, мені казали, ти, що люди живуть в Україні нормально, то українці, а ти якийсь ватник, їх називають хахлами. Ну, то спокон віков воно так було, я тут з цим ділом согласен. І в нас таких ватників ще більше, ніж у вас. Ви почувствували от тою свободу. Ви йдете, мені кажеться, правильним курсом, правильним направленням, так мусить і треба бути. Но ваш путь, то ваш путь. Наш путь, я не знаю даже, який наш. Ви можете зараз мені сказати, що хочете, який може бути наш путь. Я, їй-богу, не відаю, який наш зараз може бути путь. Вся проблема на самом деле за те, що власті, тому що ми завісима страна, вельми завісима страна. Тільки від Росії, не дасть Росія нефті, газу, буде, як то кажуть, жопа повна. Не дасть металу, у нас нема нічого, є тільки саме хлористикалієво, каліни і все, ще трохи лісу. Більш нема нічого. В вас є в Україні все. У вас є море, є добра земля чорнозьому, у вас є газ, хоч трошки, але є. У вас є руда, з чого можна метал плавити. У вас є уголь. У вас є люди, вельми великий ресурс. У вас ще мніго людей всталося. Якщо буде в Україні добре, тож повертаються вони, думаєте, ну час встанеться, звісно, ти, що вже там прижилися, вже 20 літ живуть, вже їх не вернеш. Ну а ти, що ще тільки там їздять, заробітчани, на заробки ти, вони ж повернуться всі назад до України, вернуться і будуть строїти, тому що, ну, ви є українці, все. І вам навліп ж буде жити, іменно в Україні, ну, в Україні новій, нормальний, з головою, щоб дружили, як то кажуть. Щоб ні під кого не підпадали. І саме головне, ви свободолюбивий такий більш народ. Ваше саме головне. Все в вас, кажу, є. Велика страна, нормальний клімат, місце отличне, все, виходи, кажу, що нас того немає. Ми вельми обділені в різних смислах. Тому нам рипатися, що-небудь зараз мутити, дуйде до крові і все. І все одно розорвуть роздербання 5 секунд. Ми такі є, да, така в нас ментальність. От такі, як то кажуть, сидимо в ліси, сидимо в болоти. Во, і хочемо тільки одного, щоб нас ніхто не чіпав. Щоб ніхто не трогав, щоб не ліз в наші справи. От живемо і живемо. Дивимося на запад, да, дивимося на схід, да. Хтось дивиться туди, хтось дивиться на юг до вас. Так. Всі по різних сторонах. І тих думок всяких повно. Кожний, як то кажуть, тягне. Кожний кулік своє болото хвалить. Так само і в нас повно таких людей. І тут знайти консенсус, таку єдну згоду, щоб всім було добре, вельми тяжко. Просто невозможно, мені кажеться. Поки так. І тому всі сидять тихенько, замерли і думають, чекають, як то кажуть, змора погоди. Що там далі буде? Хай, ну, між собою передеруться, хай може, а лучше може буде так. А може ту і власть чортову ту путіністку і скинуть, і прийде нормальна людина. Мені не раз казали, бо я там замітив і за Грудініна. І мені пару таких сказали, та саме реплік. Ну, тому що я в тому чоловікові побачив, іменно для Росії. Я ж не кажу, що він для Білорусі, чи для України. Ні. Ну, я дивився очима росіянина, руського.
І що би, кого би я вибрав на місце, наприклад, того президента? Тому що мені хочеться побути, наприклад, от менш всього я розбирався, поки дивився очима українця. Менш всього, тому що в українській політиці така заморочка. Я навіть туди не рипався, бо я нічого там не знаю, нічого не відаю. В вашій політиці в Україні геть. В російській там менш-більш все понятно. Все, там все я казав. Я того ту людину замітив для русского, на мой взгляд, на мой вот такий, на мою думку, лучше було б всього він. Він хотів скандинавський варіант. Він не хотів ніяких більш влад. Він не хотів там, як кажуть, ні комуністів, там не тих ЛДПРців, ні різних партій, нічого. Він хотів зробити нормальну страну. І по скандинавському варіанту, так як в Норвегії, як в Швеції, особливо як в Фінляндії, то чого тут кепського? Там люди живуть як люди, там є на самом деле народна власть. Там люди правлять своєю страною, а не олігархи. Во я що, заглянув, я послухав його, що він говорить, як він в своєму тому совхозі, що він там робив. А на його як набрехали, як собаки накинулись, ну, звісно, хто продвине, як там сидить мафія, бандити, чекісти у власті, вони будуть грабити то, що зброд зібрався. Його там, ясно, що нікуди не всунеться, а мені казали, що там люди трохи розумніші. Ні, там повно ватнику, я 100 разів про те казав, і вони вибрали знов того Путю, і зараз, хай, як говориться, жруть повні ложки. Вот, ну то така справа. То мій взгляд. І як то кажуть, якщо ви не поважаєте, наприклад, мій взгляд, мою позицію, то як хочете, можете не поважати, але не пишіть мені гадості, я вас прошу. Тому що я нікого, нікому собі ніколи не дозволяю нікому писати ніякі гадості. Во. Навіть тих, хто на мене там гарчить, я і тих готов вислухати. Вислухати, стати на їх. На їх сторону і послух подивитися з її, ще раз кажу, може я на самом деле прав, тому що ви всі мої, ще раз кажу, учителя, всі учителя. Мені вже такий возраст, 59 літ, що мені треба бути розумним, бути мудрим, бо, як то кажуть, давно вже дід. Як там якийсь дітвора навіть мене питається там щось обрехати чи навчити. І вона має право. Вона має право виросте деколи порозумніше і буде думати, який я був дурень. На то. Так, ладно. О, вертаюся опять до своєї Білорусі. До своєї. Ми будемо їздити і з удовольствием їздити. То направлення, той керунок, що ви вибрали, нам більш всього, мені кажеться, Білорусі більш всього підходить. От, представте. Тому я з всією щирістю, як така, з щирою душою, то я все кажу. Тому я поїхав до вас. У мене вельми сильно відкрились очі. О. Відкрились очі. Я побачив, я не ждав, що так воно може бути. Я поговорив з вашими людьми. Мені більше всього понравилися люди, розмови. Понимаєте? Повністю інакше. Ну, настільки інакше, навіть, чим наші. Наших встиг баранів з ними навіть говорити я не можу. Їй-богу. І не тільки я, в них таких, як я, і говорять. Ну, то влияння, опять же, Росії. З Росії, з русських, теж мені людей є толкових, хороших, але вони другі. У них все одно друге мишлення. Він не може думати, як я, не може так думати, як ви. Але ж дертися не треба ніяких війни робити. І як так зробити, щоби жили як сусіди в дружбі, щоб не мішали друг дружку, щоб не лізли в справи, щоб не лізли своїми советами. На холєри ваші совети, в мене є своя голова, в його є голова своя, в кожного є своя голова. Набратися терпіння, головне, вислухати і робити по-своєму, як тобі видній, як тобі ліпш. Вот так. Я буду їздити ще по Україні. І здіймати, вам нравиться, мені то є 100 разів ще більш приємно. Кажу, що вам нравиться. Я пользи якоїсь там, я в того не шукаю. Польза лично для мене, що в мене душа
Понимаєте, якась така тепла становиться, що я то і бачу, бачу доброту, бачу порядочність. Тому що то, що говорили, я слухав тиї СМІ, чув тиї байки, тих Кісільових колись слухав. Представляєте, було таке ще, що слухав і вірив їм. Представляєте, так вони влізуть в голову, сволочі. Настільки лізли в голову, що можуть повністю зазомбірувати. Я вирвався з тих лап. Многі вирвалися. І ви вирвалися, слава Богу. Я кажу, ще не раз кажу, щоб нас тієї СМІ вирубили к чорту матері. Я буду то я даже тільки привітствувати. Но нас крутять цілими днями, тому часть, добра часть, половина мусить, а може і більш білорусов, такі самі, як і в Росії, барани. Во. Вас намного менш. Ну, ще теж хватає. Вас, може, в пару раз менш, але все одно ще хватає. І далі. Різниця між Заходом і Востоком, мені кажеться, вельми велика. Прежде всього, в мишленні. Люди там і там більш-менш однакові, тільки ви хоч не сваритеся між собою, тому що я чую, як Сходня Україна свариться з Західньою. Ви єдині, ви ж українці, єдрена мать. І так неприємно слухати, їй-богу, що ви сваритеся. Обвиняєте, там комусь гроші більш дадуть, там менш. То ваші справи. Ви як-небудь обсуждаєте їх, тільки не так же, щоб аж кров'ю бризгати, як так. У нас таких проблем нема між Заходом і Сходом Білорусі нема. У нас, кажу ще раз, маленька страна, компактна. І там проще договоритися. У нас нема таких великих проблем, як у вас. Ну і нема таких людей. Таких роботяг і трудяг, да. Далі вертаюсь знов до Лукашенка. Його заслуга, да, навів порядок. Бандитизм той обрав. Зато я його уважав раніше і ще вважаю до сей пори, що бандитизм обрав. Но много чого в його в політики є такого, що мені не нравиться. Я поки то я озвучувати не буду, може і ніколи не буду, розумієте, чому? Тому що то треба добре продумати, внимательно продумати там, за і проти. І тому вертатися до Лукашенка, пожалуйста, мені, прошу вас, не чіпляйтеся мені з моєї позиції до Лукашенка, хай вона вже стається моєю, і все. Кажу, буду здіймати, їздити по Україні, ви мене просите приїхати, приїдь там, подивись. Велике вам дякую. Велике вам дякую за все, що ви пишете, за те, що ви дивитеся, за те, що ви підписуєте. Ото в мене така була розмова на тих 20 минут того ролика. Всього вам ще раз доброго.